1377 українських сіл разом з їх мешканцями спалили фашисти за роки Другої світової війни. Від рук карателів загинуло понад 50 тисяч чоловік, в основному дітей, стариків та жінок. В білоруській Хатині фашисти знищили 149 чоловік. В чеському селищі Лідіці – 320. У французькому Орадур-Сюрлані – 642 людини. Ці факти відомі в Європі та на пострадянському просторі. Але мало хто знає, що найстрашніша та найкривавіша розправа над мирними жителями на території колишнього СРСР сталася в місті Корюківка. Корюковка сегодня – это промышленный лидер Черниговского Полесья с развитой инфраструктурой и высоким уровнем благоустройства. Проходя по улицам этого гостеприимного города, очень сложно себе представить, что когда-то здесь было настоящее пекло. Нелегко складывалась почти 400-летняя история Корюковки. Но утро 1 марта 1943 года поистине может считаться самым черным ее днем. Знищення населення Корюківки почалося з розстрілу у грудні 1941 року семи партизанських розвідників. У січні 42-го знищено усе єврейське населення містечка. Це майже 300 чоловік. В листопаді страчено 12 циган. У лютому вбито ще 131 мешканця. Всі вони були з партизанських сімей та сімей районних партійних працівників. Протягом 9 місяців 42-го року періодично здійснювалися і поодинокі вбивства мирних жителів. В самій Корюківці німці не базувалися, боялися партизанів. Окружна комендатура, гестапівці та есесівці засіли в місті Щорс. Сюди приїздили для зачисток, і очевидці стверджують, що майже щодня. За порядком в Корюківці слідкували поліцаї-запроданці. Під час чергової зачистки, яка водночас була заходом окупаційної влади проти партизанів, було заарештовано членів їх сімей. В тому числі до Корюківської в'язниці посадили і двох синів-підлітків, командира взводу партизанського з'єднання Феодосія Ступака. Микола Попудренко, який на час відсутності Федорова виконував обов'язки командира, наказав здійснити напад на містечко. 27 лютого постукали в вікно партизани, які цепочкою пройшли через двір, аптечний двір. Двір був великий, аптека була велика, але в аптеці проживали тільки ми в одній кімнаті наша, я, мати і сестра. Постукали в вікно, ми відчинили, вони встановили кулемети. Поліція і тюрма була поруч через паркан. Поруч всі були, як кажуть, ці приміщення. І вони почали стріляти у бік поліції. Почався бій. Партизани нападали, німці захищалися. Місцеве населення намагалося не потрапити на лінію вогню. Кілька годин тривало це протистояння. Виконавши заплановане, партизани залишили Корюківку. Радіограма Миколи Попудренка про розгром фашистського гарнізону в райцентрі Корюківка. 2 березня 1943 року. Знищено 8 однотонних причепів, 160 покришок для автомашин, 2 гаражі, механічну майстерню, слюсарню, 2 лебідки на автомашинах, склад пального з бензином, склад з сіном, пікгауз з картоплею, телефонну станцію, склад з дровами і оборонною лісопродукцією 1000 кубометрів. Висаджено повітря ешелон з 18 вагонів, виведено з ладу залізничні стрілки. Зірвано кулею протягом 5 кілометрів.
Висаджено в повітря дерев'яний міст довжиною 8 метрів. Знищено будинок Держбанку з грошовою коморою і зв'язок. Взято трофеї. 2 станкові кулемети, 119 гвинтівок, 2,5 тисячі патронів, зерно, продукти і масло. Взято в полон 4 мадяри і одного німця. Захоплено документи управи комендатури. Визволено 97 в'язнів, приречених німцями на смерть. Цього ж дня друга група Лисенка знищила гарнізон жандармерії. Убито 18 жандармів, взято 2 ручні кулемети, 12 гвинтівок. Але майнові втрати не надто турбували німців. Вони не змогли вибачити смерті своїх земляків. За різними даними, їх загинуло від 3 до 7 чоловік. Всі загиблі були, як кажуть, істинними арійцями. Корюківка завмерла в очікуванні біди. Коли відходили партизани напередодні, вони казали, що люди, біжіть, тікайте. Ось. Але ну, хто ж міг подумати, що буде ось таке страшне лихо. Ось. І тоді вже, коли люди таки зрозуміли, що буде щось страшне, але вже тікати часу не було. Наступного дня німецьке командування надіслало до Курюківки спецкомісію, яка мала розслідувати цей, на їх погляд, злочин. Результати розслідування залишилися невідомими, а от наслідки – очікуваними. Партизанская акция сильно разозлила фашистов. И тогда по приказу немецкого генерала Адольфа Хайзингера в Корюковку прибыл эсэсовский карательный отряд. По разным данным, от 300 до 500 человек. Фашисты окружили село. Это была самая большая и самая жестокая карательная операция за всю историю Второй мировой войны. 1 березня 1943 року. Землю вкриває півметрова товща снігу, який потроху починає танути під натиском несміливої весни. На відстані 1,5 метри один від одного німці почали свій кривавий похід з околиць до центру, поступово стискаючи кільце. Водночас вулицями Корюківки загрозливо рухалися вантажівки. Вони їхали з торсу, ви знаєте, ми з торсу у нас по трасі. Так вони їхали з торсу машинами, останавливалися і по підлісам йшли цепом, щоб люди не втикали в ліс, як будуть вони палити. Ну, а наші хати стояли якраз тут під самим лісом почти. Ми там жили на окраїнах. Тоді люди втикали на окраїні, думали, що у центрі буде. А вийшло, що окраїни перші палили і страдали. Їде машина вкрита брезентом. Відчиняє двері шофер і кричить по-українськи. Тікайте, зараз будуть палити. Ми до матері. Вона каже, та що це за ерунду, таке вони сказали. Мама пішла на вулицю, вийшла, бо подивилися, що цеп іде, думаю, щось буде тут. Вона вийшла, коли ходить у той чорній шинелі, наш він ходить, казачок якийсь. Вона попитала, що тут буде. Ви каже, нікуди не виходьте, сидіть по хатах, нічого не буде. Все починалось, якби так мовити, мирно. Німці сказали, що візьміть документи, все необхідне. І ось тут на площі стояла кав'ярня або кафе, або ресторан, хто як називає, і сюди, саме на центральне місце, сходьтеся і будемо перевіряти документи. Із усіх вулиць люди під конвоєм, недобровільно під конвоєм, йшли сюди, ось збігали саме в центральну частину міста. Тут уже п'яні галтілі німці поставили на стіл кулемет, і коли люди заходили до ресторану, вони просто їх розстрілювали. На вимогу поліцаїв-запроданців люди виходили на вулицю, хто в чому був, роздягнені, босі, з дітьми на руках. Вони йшли неначе на заклання, не вірячи в те, що це і є їх останнє путь. А з ресторану по білому снігу стікали яскраво-червоні струмочки. І люди спочатку не розуміли, що то за дивні потьоки,
не розуміли, поки самі не заходили до зали. Перше, що кидалося в очі, акуратно складені трупи їх односельців. Мертві тіла вже закривали собою вікно. Клали нить і стріляли їх. Ну. І він де там попав, якщо люди спадали, так йому глаз було якось вибило, що він ще довго жив, почали мужчина Римар. От. Зі спогадів Євгена Римара. Моя маленька донька лежала в мене на грудях, коли стріляли в неї прокляті кати там, у ресторані. Заганяли нас туди, як худобу на бойню, і били з автоматів. Ніну і на руках ніс. А фашист поцілив мені в око. Я впав, а він по мені як застрочить. Тут у мене все потемніло, і нічого я більше не пам'ятаю. Троє моїх діток були вбиті. Навіть закопати їх не довелося, і мертвих діточок не бачив, спалили їх прокляті кати. І не залишилося від моїх діток нічого, навіть могилки. Щоб корюківчани не спробували уникнути розправи, фашисти не влаштовували страту показово на очах у всіх. Після завершення масового вбивства будівлю спалювали разом з тілами. Тим, хто спостерігав за колонами приречених, спочатку незрозуміло було, чому до приміщення заходить так багато людей і ніхто з нього вже не виходить. Страшні здогадки швидко розлетілися містечком. І тоді люди почали тікати. Дивимося, вже переулок горить. Дивимося, вже й другий горить. Ну, і йдуть вже городами, йдуть до нас вже сюди. А ми стояли на городі, вже бачимо, йде один німець і два у чорних шинелях вони. Німці тоді ходили в шинелі такі зелені, красиві, а це чорні шинелі їх. Ну, йдуть сюди до нас. Мужчини були з нами. Мужчина каже, давайте втекати, бо каже, йдуть вже сюди. Ну, ми перебігли вулицю, побігли на другі городи, там лежала куча навоза велика. Ми туди попадали, тоді сніг теж був, сніг вже не дивилися, лежали під навозом під тим. А мужчини, де вони де заховали, що їх поки не було з нами. А тоді прибігають і кажуть, давайте втекати, вже того сусіда вбили, що ми стояли в його там на городі, і сім'ю його. Так нас забирають, і ми біжимо далі. Загороди там такі кущі були, так ми вже кущі попадали, і в тих кущах вже ми лежали до самого вечора, в снігу все, і лежали всі, і не писнули, боялися. І лежали ми до самого вечора, це ми так утекали, і залишилися живі. Всіх мешканців Корюківки, окупанти та їх поплічники зібрали в групи по 50-100 чоловік та вели до великих будинків, як то ресторан, театр, земельний відділ та церква. Свято-Вознесенський храм, збудований 1853 року, за всі роки свого існування не бачив такої трагедії. Свідчення очевидців розділилися стосовно факту розстрілу в ньому мирних жителів. Хтось стверджує, що в самій церкві не стріляли, хтось запевняє, що було саме так. Надеясь на спасение, священник собрал в церкви около 500 человек. Люди посылали Господу отчаянные молитвы, в то время, когда в церковь ворвались немцы и хладнокровно перестреляли всех, включая священника. Кажуть, що після першої черги ворожого автомату по людям священник на прізвище Бондаревський підняв хреста і крикнув вбивцям: «Проклинаю вас!» У відповідь на це підпільники надрукували листівку. Звірі, що видають себе за захисників релігії, розстріляли віруючих. Прокляття гадам. Смерть іродам. Смерть. Ця листівка переходила з рук у руки і зачитувалася священниками навколишніх сіл. Коли люди остаточно зрозуміли, для чого їх збирають групами, і що перевірка документів лише привід,
Вони намагалися уникнути смерті, ховаючись. Але на це у гітлерівців були особливі розпорядження. Вони почали рейди по вулицях. Заходили у кожну домівку, стріляли тих, хто там знаходився, а потім підпалювали будинок. Зі спогадів Ольги Мойсеєнко. Дотямив, що скоїлося, навіть мій п'ятирічний синок Володя. Я геть зацепеніла. Спам'яталася, коли Володя так жалібно і вперто почав благати. «Мамцю, давай сховаємося, я жити хочу». Схопила дитину, притиснула до себе, а на думці одне. Якщо вб'ють, то нехай разом з Володею. Метнулася до льоху. В хаті залишилися свекор з молодшим сином-підлітком. Сидимо в льосі, чуємо. Чужомовне шварготіння, ляскіт зброї, до двору увійшли карателі. Скільки часу минуло і не знаємо. Збігла ціла вічність. Аж раптом чуємо, заголосила мати. Ступила до хати і побачила на долівці мертві тіла свого чоловіка та сина. Зі спогадів Анатолія Скрипки. Нас вишикували в шеренгу і почали стріляти з автомата. Ми з матір'ю кинулися бігти. Мене поранили в ногу, я впав. Мати поранена в груди впала на мене. Гітлерівець добив маму з пістолета. Коли прийшов до пам'яті, поповз у підвал. Там сидів Микита Стельмах. Побачивши свою дружину і двох малих дітей мертвими, закричав не своїм голосом. Гітлерівець повернувся. Стельмах кинувся на нього і схопив вбивцю за горло. На крик прибігли німці, застрелили Стельмаха і підпалили хату. Я бачив, як у вогні билася жінка з дитиною. Вона закутала хлопчика і кинула у сніг. Гітлерівець підхопив його на багнет і кинув у вогонь. Мати закричала, як божевільна, і кинулася за дитиною в полум'я. Зі спогадів Галини Кузуб. Коли увійшов до хати німець, ми всі сиділи, він щось по-своєму загелкотав і показав на підлогу, але ми його не зрозуміли. А господар хати каже нам: «Треба документи показувати», і послав руку у кишеню. Як тут роздався постріл, і ми, хто де сидів, так і залишились. Коли я опам'яталась, навкруги було тихо. Було страшно дивитись. Люди лежали в калюжах крові. Жінка тримала дитину, якій усього було рік. То пострілом попав їй німець у груди, а голівку дитини зовсім пострілом розірвало. Поруч з ними лежала моя сестра. Голова розірвана теж. Кров текла широким струмком, попадала в чобіт, а він був уже переповнений і кров бігла через верх чобота. Не забуду те страхіття все своє життя. Я ніколи не забуду ті накипілі кров'ю злості очі, якими дивився на нас усіх вбивця. З самого ранку до пізнього вечора кати знищували корюківчан. Частину села спалили тоді ж, 1 березня. Потім, наче стомилися вбивати, і пішли відпочивати. Залишені в засідках по лісу фашисти розстрілювали тих, хто ще намагався втекти. Спорожніле селище мало жахливий вигляд. Несамовито кричала худоба. Всюди лежали тіла вбитих людей. Такою Корюківка зустріла ніч. А на ранок фашисти продовжили знищувати містечко. Палили поодинокі вцілілі будинки, які слугували домовиною для розстріляних напередодні людей. В серцях вцілілих корюківчан росла величезна образа на партизан. Чому не врятували, не допомогли? Як допустили таку криваву розправу? Значить, наскільки я знаю від колишніх партизанів, справа була так. Олексій Федорович Федоров, командир партизанського з'єднання, поїхав до Москви за зброєю, за патронами. Партизани проривалися з боями з Клітнянських лісів, нинішня Брянська область, тоді це була Орловщина.
і вистріляли боєзапас. І бій у Корюківці завершив усе це. І вони просто не могли, в них не було чим. Вони не могли. Під німці підкинули сюди великі сили зі Щорса, і вони просто не могли нічого діяти. Так мені розповідали колишні партизани. 9 березня німці ж таки повернулися добивати тих, хто прийшов саме ось на свої, ховати своїх рідних. Корюківчани були впевнені, що німці утамували жагу помсти, а душі їх загиблих родичів волали про упокоєння. Втікачі поверталися додому, щоб поховати рідних. Вони і не підозрювали, що жах ще не закінчився. Спеціально створені команди мали об'їхати всі навколишні села в пошуках корюківчан. І не дай Боже людям не зізнатися, що вони ховають втікачів. Розстрілювали всю сім'ю. Завершивши свою страшну справу, німці покинули Корюківку і ніколи вже сюди не поверталися. А рідні розстріляних з невиразним болем отримали можливість по-людськи поховати тих, кого нелюди позбавили життя. Їх було так багато, що Корюківка перетворилася на суцільне кладовище. У місті і до сьогодні бачимо велику кількість поховань на тротуарах, узбіччі доріг, кладовищі, на околицях, в лісі, на подвір'ях, городах, біля будинків. Кого де наздоганяла куля, там і домовина. Часто ховали цілими сім'ями, часто на власних подвір'ях. Навічно залишилися вони зі своїми родинами. Зі спогадів Михайла Мірошниченка. 11 душ лежать у цій могилі. Тут у дворі всіх їх і вбили. Дружину і 5 діток – Ваню, Андрія, Ольгу, Інну, Тамару. І 2 моїх сусідів теж. А мене всього кулями побили. Як живим лишився, сам дивуюсь. Отямився я і думаю, чи не у сні мені приснилося. Дивлюся, дружина мертва біля ганку лежить. Ванютка серед двору лежить. Видно, біг сердешний з сараю, а гад і прибив. Дочки всі, як градом побиті квіточки, у сараї лежать. Пішов я до рідних у сусіднє село. Через 7 днів повернувся до Корюківки, додому. А дому немає. Одна піч пальцем у небо стирчить. Голе попелище. А на тім попелищі люди обвуглені, як головешки лежать. І нікого в лице пізнати не можна. Тільки по одягу, по взуттю пізнав своїх. Викопав яму, сховав їх. З тієї пори живу один, як сич. Без синів, без дочок. Всі вони тут, в одній могилі лежать. Ті, хто вижив в той страшний березень 1943 року, вважають тепер, що народилися двічі. 1290 будинків Корюківки були зрівняні з землею. Фашисти та їх прибічники позбавили життя 7 тисяч людей. 7 тисяч людей. І ця масова загибель мирних жителів ніяк не пов'язана з бойовими діями. А це кваліфікує дії фашистів як військовий злочин, як злочин проти людства.